На передовій вручили посвідчення учасника бойових дій. Блокпост «Квіточка», пекельні будні військових. Реанімобілі, подаровані данцями, невдовзі вирушать в зону АТО. Найнапруженіше сьогодні біля окупованого Донецька та на підступах до Маріуполя. Зокрема, населені пункти Піски, Опитне, Мар'їнку, Красногорівку та шахту Бутовка бандити неодноразово обстрілювали з мінометів різних калібрів, автоматичних гранатометів і стрілецької зброї. Сьогодні бойовики голослівно заявляли про демілітаризацію безлюдного Широкіного. Проте одразу, порушивши свої обіцянки, злочинці обстріляли це селище зі 122-мм гаубиць. З таких жартсистем вони гатили по Бердянському, а Богданівку обстріляли зі 120-мм мінометів. Відтепер отримати статус учасника бойових дій можна за спрощеною схемою. У цьому переконалися військові 17-го окремого мотопіхотного батальйону Збройних сил України. 60 військовослужбовців отримали посвідчення просто на передовій. Ні куплене, ні знайдене, ні заслужене. Це просто завойоване. Також бійців нагородили медалями за жертовність і любов до України від Української православної церкви Київського патріархату. Підрозділи 17-го батальйону неодноразово потрапляли під обстріли, відбивали напади бойовиків на блокпости. Вже кілька місяців вони на передньому краї охороняють найбільш небезпечні напрями. Церкву у селі Піски російські вбивці перетворили на мішень для танків та великокаліберної артилерії. Бійці 93-ї бригади на власні очі бачили, як терористи руйнували храм. Штукатурка тут не осипається під час обстрілів? Є трохи. Якщо добряче попаде, то нормально. І посипеться. Блокпост «Квіточка» – один з найнебезпечніших на підступах до Горлівки. Бойовики майже щоденно гатять із забороненої артилерії по позиціях сил антитерористичної операції. У відповідь наші бійці використовують лише такі кулемети або стрілецьку зброю. «Квіточка» – таку назву має крайній блокпост біля окупованої Горлівки. Диверсанти кілька разів на добу намагаються його атакувати. Вони по зеленці підкрадаються до наших позицій не більш як на 200-300 метрів. Проте українські військові дають гідну відсіч. Кулі снайперів, обстріли із гаубиць, танків та мінометів – для захисників «Квіточки» – пекельна буденність. Але навіть під постійним вогнем противника сили духу і віри в перемогу українські воїни не втрачають. Юрій Стоянський, Олексій Мазурін, Антон Миронович, Валентин Шевченко, час ЧЕ. Сучасні реанімобілі в зоні АТО. Карети швидкої допомоги передали данці для українських десантників. Ті люди, які захищають нашу батьківщину, вони повинні бути впевнені, що коли вони попадуть в лікарню чи попадуть в таку неприємну ситуацію з пораненням, вони можуть мати шанс залишитися живими. Медичні працівники ВДВ радіють подарунку. Комфортабельні та швидкохідні ці мерседеси знадобляться на передовій. Подарунок безцінний. Цей подарунок показує те, що наші товариші за кордоном теж переймаються нашими проблемами і завжди в готовності допомогти нам і нашим бійцям. За тиждень машини доукомплектують потрібним обладнанням і відправлять на схід. Українському народу завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну. На вірність українському народові присягнули 640 студентів Національного медичного університету імені Олександра Богомольця. Протягом 4 років вони опановували ази військової справи, практикувалися надавати допомогу в польових умовах і вивчали медицину катастроф. Військову підготовку забезпечила Українська військово-медична академія. Це майбутні ті лікарі, які будуть поступати в нашу Українську військово-медичну академію і найближчим часом поповнять ряди військово-медичної служби. За статистикою, 50% студентів у подальшому стають військовими медиками. Анастасія теж задумується про офіцерську кар'єру. Проте знання, здобуті на військовій кафедрі, знадобляться їй і у загальній лікарській практиці. Дуже допомагає. Ну, наприклад, для взагалі в медицині і в хірургії, і навіть в цивільній медицині людині на вулиці надати допомогу вже набагато легше після цього, що ти знаєш, чим просто після медичного вузу. До 2005 року всі студенти-медики обов'язково проходили підготовку на військовій кафедрі і отримували звання молодшого лейтенанта запасу. Нині ж це особистий вибір кожного. У нас були навчання по медицині, по військовій справі. Вивчали курс СЛС, перша військова допомога, перша допомога при бойових діях.
Також були збори, розкладали палатки. Це важливі навички, тому що від цього залежить життя людей. Студенти вірять, що війна скоро закінчиться, і свої знання вони застосовуватимуть лише в мирному житті. Ірина Зінчук, Євген Солодовнік, Час Че. У селищі Чорноморське на Одещині відкрили меморіальну дошку капітану Дмитру Васильєву, який загинув в зоні АТО. Пам'ятний знак встановили на стіні школи, де він колись навчався. Право його відкрити надали бойовим побратимам офіцера. Портрет Дмитра відтепер нагадуватиме учням, якою ціною здобувалося право вільно жити у своїй країні. І хіба міг колектив Чорноморської школи не висунути ініціативу про встановлення меморіальної дошки на знак пошани нашому тепер найшановнішому учню? Адже Єма дивиться у шкільний двір, зустрічатиме першокласників і поважатиме випускників. Боєць 28-ї бригади торік біля Саур-могили дістав контузію. Після одужання молодий офіцер знову повернувся на схід нашої країни. А 31 травня його група потрапила у засідку. Ворожа куля обірвала життя Дмитра. Мамочко, вибач, за що? Не за золото і срібло, а за медалі, виготовлені із справжніх гільз із зони АТО, боролися представники всіх силових структур. На нагородах зображено солдата з дитиною на руках як символ сміливості, мужності та прагнення миру. Турнір із рукопашного бою за кубок президента України днями відбувся у Києві. Брати Ігор та Олександр приїхали на змагання з Одеси. Там хлопці навчаються у військовій академії на факультеті високомобільних десантних військ та розвідки. От уже третій рік, як юнаки здобувають офіцерський чин. Кажуть, прагнення обрати військову кар'єру та стати спортсменами у них співпали. Ми займаємося дзюдо 9 років, вже дуже давно. Велике спасибо присвячуємо своєму тренеру першому, це Яровенко Дмитру Петровичу. Брати завжди разом, от і зараз підтримують один одного, адже боротьба за призові місця розгорілася не на жарт. Змагання уровень досить достойніший, навіть для мастерів спорту, для кандидатів спорту, мастера спорту. Між силовими структурами це серйозні змагання. Загалом участь у змаганнях взяли 9 команд. Багато спортсменів, які виступали в двобоях, є учасниками АТО. Часом боротьба була настільки запеклою, що від потужних ударів суперники втрачали свідомість. За ситуацією на майданчику спостерігали чимало глядачів. Емоції однаково переповнювали як спортсменів, так і вболівальників на трибунах. Серед охочих підтримати умільців рукопашного бою були і досить відомі особистості. Я впевнений, що і я, і всі хлопці допомагають. Це наша країна, наша армія. Ми всі це прекрасно розуміємо, всі сили, які у нас є, ми віддадимо нашій армії. Я рад, що є такі мероприятия. Такий турнір проводять не вперше. Нинішній присвячений Дню Конституції України. Серед переможців на першому місці команда прикордонної служби, на другому – Національної гвардії, а третє посіли представники Державної пенітенціарної служби України. Справжнє свято влаштували для військовослужбовців Київського гарнізону представники Центрального будинку офіцерів і артисти театру. На прем'єру вистави «Як я стала чоловіком» військовики прийшли з родинами. Як глядачі, так і організатори сходяться на думці – сьогодні такі заходи для захисників вітчизни вкрай важливі. Це чудово і дай Боже, щоб воно якось їм піднімало настрій, може якийсь бойовий дух, і вони розуміли, що всі люди їм вдячні за те, що вони і гинуть за нас. Тому це дуже важливо, нам здається. Ми з удовольствием на це йдемо, ми на цьому не зарабатуємо денег, все це благотворительно. І тому, я думаю, що в наше время положительні емоції нужны всім, і воєнним, і гражданським. А когда мы будем с положительными эмоциями, с добрыми мыслями, мы победим любого врага. Події, що відбуваються в державі, як і всі українці, з болем переживають і артисти. Щоправда, на сцені цього не показують.
Мне бы очень бы хотелось, чтобы вот все наши усилия, все со стороны воинов, со стороны артистов, со стороны всех-всех-всех, кто способен на сегодняшний день что-то вложить в создание мира, мне кажется, что если мы объединимся, мы в конце концов к этому миру придем. И очень бы хотелось, чтобы ну, у нас сыновья мамины возвращались живыми домой. Ира Разинчук, Дмитро Алексеев, «Час Че».